За останній рік сукупні заробітки шести акторів, що знімалися у фільмах Marvel, перевищили 340 мільйонів доларів. Такі дані наводить видання Forbes, що склало список 100 найбільш високооплачуваних знаменитостей. У рейтингу виявилися і Кріс Гемсворт, Кріс Еванс, Роберт Дауні-молодший, Бредлі Купер, Скарлетт Йоганссон і Пол Радд. Зазначається, що після виходу фільму «Месники. Завершення» статки виконавців головних ролей істотно зросли. Оскільки лише на момент публікації даної замітки домашні збори «Месників 4» перевищили 848 мільйонів доларів, а світові – 2 мільярди 772 мільйони доларів. Із зазначеної шістки «Месників» найвище місце, а саме 24-те, зайняв Гемсворт, а от контракт Роберта Дауні-молодшого передбачає не тільки виплату фіксованого гонорару, що оцінюється у 20 мільйонів доларів, але і 8% частки від прибутку, яку картина може отримати за час прокату.